Півроку без гарячої води. Київська влада ніяк не могла домовитися із НАК «Нафтогазом» щодо виплати боргів за газ. У квітні цього року Київрада повернула у комунальну власність активи «Київенерго». Тепломережі повернули, а з ними і боргів на 5 мільярдів гривень. А хто ж хоче віддавати гроші? Всі спірні питання ми можемо і повинні вирішити в судовому порядку. Але до того моменту, поки суд прийме рішення, прохання надати газ і будь-які рішення суду ми будемо сприймати. Але добровільно брати відповідальність за комерційну діяльність приватної компанії і зараз брати на муніципалітет, на громаду міста Києва, ми такого дозволити собі не можемо. Проте вже зараз посадовці пом'якшали. Платити готові. Правда, гроші не свої. Борги хочуть повісити на киян. Нами було прийнято управлінське рішення про супроводження дебіторської заборгованості, тобто заборгованості населення перед компанією «Київенерго» нашими силами, силами комунального підприємства «Центр комунального сервісу». 729 мільйонів компенсують із державного бюджету. Це дає можливість списати штрафні санкції. Борг зменшується в половину. Чиновники нарахували, що людям лишається сплатити 2,6 мільярди гривень. Саме цю суму мають стягнути безпосередньо у киян-боржників. Я не знаю, як місто буде повертати кошти у громадян, які в 2014 році мали заборгованість, пройшло 3 роки, і зараз ми повинні витягувати таку. Ми не витягнемо. І тепер полягає в тому, що ми в бюджеті міста Києва повинні будемо передбачати кошти, щоб повертати цю різницю. В середу 5 вересня депутати Київради будуть вирішувати на сесії, чи йти місту на такий компроміс. Адже не факт, що споживачі охоче виплатять заборгованість. А в такому разі 2,5 мільярди гривень заберуть з бюджету міста.